Тіна Кароль їде у всеукраїнський тур. І він стане наймасштабнішим в гастрольній історії співачки. Чернівці – одне з перших міст, в якому народна артистка України представить свою концертну програму «Тіна», в якій покаже, якою різною може бути любов. Емоційна та чутлива Тіна Кароль вже понад 12 років на сцені. І кожна концертна програма співачки – це відверта історія взаємин та кохання, жаги до життя та любові до прихильників. Наші серця б'ються в унісон, тому що нас об'єднала музика, тому що нас об'єднує добро, любов. Любов до своєї батьківщини. Найбільший свій гастрольний тур Тіна розпочне з Кам'янця-Подільського. Співачка у соцмережах вже поділилася відео підготовки до першого концерту. Все ж можна мені. Під час всеукраїнського туру Тіна Кароль презентує музичні прем'єри, що увійшли у новий альбом «Інтонації», а також заспіває найкращі свої хіти. Здатся. Організатори запевняють, концертна програма Тіна, що поєднує у собі жіночі історії, виражені у піснях і танцювальних постановках у стилі модерн та контемпорарі, нікого не залишить байдужим. Дякую вам, що стільки років ми разом. Виступ Тіни Кароль у Чернівцях можна буде побачити у літньому театрі у п'ятницю, 25 серпня. Чернівецький промінь.